Я вітаю, шановних земляків. Наша сьогоднішня розмова присвячена творчості нашого земляка, художника-мариніста Володимира Євгеновича Зебика. Особистості неординарній, талановитій, дехто вважає навіть геніальній в своєму своїй творчості. На жаль, нещодавно він пішов з життя. Але привід для сьогоднішньої розмови, повірте, він є. Для більш детальної розмови про цю особистість, і про, зокрема, про його творчість, про його неповторні марини, ми запросили до нашої студії завідувача галереї мистецтв Чорноморського державного університету імені Петра Могили Любова Мильченка. Я вітаю вас в вашій студії. Ну, мабуть, на початку нашої розмови я пропоную подивитися невеличкий фільм-репортаж про ці дві події, пов'язані з творчістю Володимира Євгеновича Зебіка, а потім я попрошу вас відповісти на декілька моїх запитань. Ви згодні? Так. Дивимося. Першу персональну виставку марин художника Володимира Зебіка, яка відкрилася в галереї мистецтв Чорноморського державного університету імені Петра Могили, можна вважати зоряним часом митця, якого він, на жаль, не дочекався. Незадовго до відкриття його душа відійшла на небеса, на ті небеса, з якими він, як і з морем, перебував в таємному і навіть містичному зв'язку. Ця виставка з приватних колекцій картин художника готувалася ретельно, прискіпливо, професійно, готувалася вона декілька місяців ще за життя Володимира Євгеновича. Адже її організатори – Олександр і Любов Ткаченки, Валерій Шепель, Любова Мильченка та інші – намагалися якомога ширше познайомити миколаївців та гостей нашого міста з талановитим, а дехто і не без підстав вважає, що геніальним живописом митця. І можна сказати, що організаторам це в повній мірі вдалося. Останні 50 років свого самітнього життя Володимир Зебик прожив на Кінбурні, майже на березі моря. Вот смотри туда, вот даже вот сюда посмотри. Ё-моё, ты посмотри как. Ну где ты такое дойдёшь? Я не знаю, может быть, есть еще, может быть, я мало странствую. Да нет, просто я часто говорю, знаешь как, что если есть рай земной, да, то вот он должен выглядеть так, как Кінбурнська коса. Вот и правильно. Правильно, точно, да? Один к одному. І всі ці роки художник своїм неповторним, неперевершеним пензлем, ні, він не відображав, він розмовляв, сперечався, він навіть бився з морською та небесними стихіями, відчуваючи себе в миті божественного сіяння порідненною, але непокірною їхньою часткою. Чому саме непокірною? А я скажу так, тому що покірних геніїв в світі не буває. Геній, він завжди бунтар. Я неодноразово задавав собі питання, а в чому ж неповторність, своєрідність пензля майстра? І чому його не можна порівняти з жодним мариністом? І лише нещодавно знайшов відповідь. Як на мене, Зебику вдалося неможливе – поєднати в своєму живопису реалістичне море, майже живі хвилі, особливо на першому плані, з містичним баченням Всесвіту, відтвореного ним в образах загадкових, примарних, феєричних вітрил. Вітрил втомлених, інколи приречених, або навпаки гордих, і знов-таки примарних, немов прийдешних з інших невідомих світів. Чому саме вітрила присутні на більшості його марин? Зебик не любив, та й не повинен, мабуть, як митець, пояснювати, розшифровувати свої роботи. Це справа мистецтвознавців. Але одного разу, під час наших численних нічних бесід, а я дружив з художником понад чверті віку, він мимохідь сказав, знаєш, вітрила – це як душі людські, що не можуть знайти останнього свого притулку десь в інших світах. Ну що ж, можливо і так. Адже його живопис, як і будь-який талановитий емоційно-філософський живопис, або підсвідомо пригнічує людину, або навпаки, заряджає її додатковою позитивною енергією. Мені, наприклад, притаманне останнє. Кожного ранку, дивлячись на його картину, значебто розлюченою морською хвилею, я відчуваю додаткові сили. Ні, в цьому житті розслаблятися не можна. Thank you.
На виставці, і за це особлива вдячність приватним поціновувачам його творчості, я вперше побачив його малюнки і ранні автопортрети, зроблені тушшю і олівцем. Яскраві, своєрідні ескізи, погодьтеся. Але його незриму присутність випромінювали саме Марини, немов відтворюючи неповторний і харизматичний образ митця. Я не перебільшив, хто хоч раз спілкувався з Зевиком, підтвердять справедливість моїх слів. Саме ж відкриття персональної виставки відбулося без зайвого галасу. Хто знав, той прийшов, переконавшись в космічному масштабі таланту художника. Адже саме ці картини ми всі побачили вперше. Нагадаю, вони з приватних колекцій Ткаченок. Вряд ли я видел такого, может, одного еще знаю, но в другом плане, настолько эмоционального человека, который свои эмоции цветом, красками может передать, что, в общем-то, понятно, с каким настроением он писал каждую работу. Я никогда не был фанатом Зевика, но я считаю, что второго Зевика просто нет. Те, що ми сьогодні бачимо, це рівень, дійсно, всесвітній рівень. І хотілося б, щоб люди побачили по телебаченню, що у нас є така виставка, і приходили. Мені до цього довелося бачити його роботи, ну, не більше десятка. Ну, роботи, не репродукції, а саме роботи такі. А тут ми маємо величезну колекцію, тому це величезна подія. Всього за місяць картинами Володимира Зевика ознайомилися декілька тисяч відвідувачів художньої галереї, залишивши, звичайно, захоплені відгуки. На відкритті організатори виставки повідомили, що зараз, а це, нагадаю, було в середині травня, у видавництві «Шамрай» триває робота над створенням книги-альбому «Володимир Зевик. Романтик моря». Я тоді подумав, дайте Боже, щоб це відбулося коли-небудь, адже часи. Самі знаєте, які. Яке ж моє було здивування, коли всього за 3 тижні мене запросили на урочисту презентацію художнього альбому Володимира Зевика, яка відбулася в ресторації «Казбек Миколаїв». Відразу зазначу, що велика зала ледь вмістила всіх гостей. Поціновувачів таланту художника, його друзів, журналістів провідних місцевих та всеукраїнських СМІ, депутатів всіх рівнів, представників виконавчої представницької влади. До речі, пізно ввечері після відрядження на презентацію завітав губернатор Миколаївської області Вадим Меріков, який є давнім прихильником творчості митця. Я також зазначу, що і місце проведення презентації книги-альбому обрано було не випадково, адже власники ресторану «Казбек Миколаїв» є головними спонсорами і водночас же і колекціонери його неповторного живопису. Навіть зали ресторації прикрашені чудовими маринами та філософськими абстракціями Володимира Євгеновича. Ідея ця була вже давно задумана, ще коли був жив художник. Но, к сожалению, так получилось, что фотоальбом готов только сейчас. Я думаю, что это мы делаем доброе дело для нашего города. З любов'ю Єлінішною важко не погодитись. Я взагалі переконаний, що того вечора була вписана, ну, нехай невеличка, але яскрава сторінка в культурну історію Миколаєва. Звичайно, що до цієї непересічної події тут готувалися належним чином. Мы являемся как бы спонсорами этого мероприятия. Мы хотим угостить, удивить всех любителей такого великого художника. Наши гости неоднократно обращали внимание на эти картины. Они оценивали их оригинальность, они видели, что это не дубликаты, не подделки. То есть многие из наших гостей разбираются тоже в искусстве. И это приятно? Конечно. І дійсно, творчість майстра, якого фахівці зараховують до найвидатніших мариністів середини 20-го, початку 21-го століття, ще чекає і на окремі дослідження, і аналіз, і, безумовно, на світову славу. Адже повторити Марини Зевика неможливо.
Саме на цьому наголошували всі виступаючі, і, зокрема, автор глибокої, змістовної вступної статті до книги, директор Миколаївського обласного художнього музею імені Верещагіна Сергій Росляков. Щодо самого альбому, то, повірте, за останні роки мені не доводилося бачити більш якісного з поліграфічної точки зору миколаївського видання. Ну, тим більше, що в мене є можливість порівняти ілюстрації з оригіналами. Не буває простих рішень при зданні книг. І у цій книги теж путь був тернистий, коли ми її створили. Іздательство, наша команда, приложила всі усилля, і, надіюсь, книга удалась. Помимо восприятия искусства, ну, картин, в частности, мастера, немаловажно то, что я лично с ним был знаком и присутствовал, когда вы снимали фильм о нем. Это были рассуждения человека, который повидал мир и который смотрел на этот мир, скажем, с доброй стороны. Більшість присутніх на презентації в тій чи іншій мірі були особисто знайомі з кімбровським самітником Володимиром Зебиком. Особистостю, як я вже наголошував, непересічною, інколи суперечливою, емоційною, але безумовно яскравою і неповторною. Втім, як і вся його творчість. Сповнився, не тільки сповнився, а й сльоза навіть попала на глаза. Зебіка я знаю 25 років вже, 26-й був от це все. Великий чоловік, звісно. Друг такой, что такого вряд ли найдешь. Это в нашем мире таком. Сказать, что спектр творчества Зебика настолько разнообразен, настолько широк и многогранен, что хватит, наверное, на 10 каталогов. Зебик, я считаю, это гордость Украины. Это масштаб, это глыба. И сегодня, наверное, нет еще осознанности всей его глубины и величия творчества. Это необыкновенный человек, действительно, особенно в беседе, в разговоре, он проявлялся совершенно вот каким-то необычным. Вот он не такой, как все, в этом же нет сомнений совершенно. То, что сегодня произошло, это прежде всего будет интересно людям понимать, что этот человек творил на нашей земле. Он вот был нашим соседом на Кинбурнской косе. И такие замечательные картины, художник с мировым именем. Считаю, что это вот то, что надо оставить для поколений, то, что будет интересно, чтобы все это видели, смотрели, получали удовольствие, испытывали эмоции различные. Під кожним словом має право підписатися і ваш покірний слуга. І альбом, і картини, і фільм про художника склали таке враження, що Зебик саме зараз в цю мить перебуває разом з нами. Сімох дітей художника розкидало по всьому світові, але двоє, Даниїло і Ілля, все ж таки знайшли можливість прибути на презентацію. В фільмі образ отця, от як би вдалося воскресити, як ви вважаєте? Думаю, вдалося, тому що у мене, чесно кажучи, пробігали мурашки і тронуло. Сказали мені трудно писати, ну, да, вдалося. Слід підкреслити, що до презентації альбому спонсори і організатори підійшли з творчою фантазією, пам'ятаючи, що і сам митець до останньої своєї хвилини був і фантазером, і мрійником, вигадником, та й взагалі, як кажуть, ніщо людське йому було не чуже. А тому лотерея з розіграшем альбому і вікторина з питаннями про біографію митця, а його неймовірної біографії вистачило, повірте мені, на окрему книгу. І чудовий фуршет по завершенню офіційного дійства – все це тільки додало презентації особливого і яскравого забарвлення. Організаторам огромніше спасибо за сьогоднішнє мероприятие. Я думаю, що створення фонду, благодаря которым ми сьогодні можемо робити те, що сьогодні ми робимо, я думаю, це будущее за фондами. Спасибо огромное. И, конечно же, еще раз мы подтвердили, что Николаевская земля чтит свою историю и чтит людей, которые живут и жили на этой земле. И на завершение. Члени фонду імені художника Зебика вже зараз розмірковують над створенням чергового художнього альбому митця. Що це буде? Альбом його філософських абстракцій?
До речі, абстрактні роботи Зебека декілька років тому виставлялися на престижній виставці Монте-Карло. Або це буде альбом неповторних його натюрмортів? Поки що таємниця. Безперечно одне. Сьогодні, в складні наші часи, нам дуже потрібно, щоб своїй вітчизні, я маю на увазі Україну і рідну Миколаївщину, були свої пророки, творці, якими би ми пишалися. Ну, якщо не при житті, то принаймні по закінченні їхнього земного шляху. Адже вони прославляють або вже прославили рідну Україну на світовому рівні. Ну, от я думаю, понятно, о чем мы будем говорить. Любовь Анатольевна, я держу вот этот альбом. Кстати говоря, ограниченный тираж его. Просто еще не успели все напечатать. Вот ограниченный тираж, там, я не знаю, сотня, две экземпляров сегодня говорят, что можно купить в Николаеве, в книжных магазинах. Но вот что меня интересует. Понятно, что альбом будет продаваться, но единственная ли это цель издания? Вот каковую цель все-таки преследовал члены фонда художника имени Владимира Зебека? Пожалуйста. Ну, понятно, что мы, конечно, хотели рассказать о творчестве художника. Но это не все и даже не самое главное, наверное. Мы хотим все-таки отправить часть альбомов в музеи, крупные музеи Украины, и не только Украины, во все музеи, где только... Может быть, сохранились работы Зебека, и получить от них ответ, может быть... Я вас перебью, ведь его творчество разбросано по всему свету, я знаю, что значительная часть его работ куплена в Германии находится, в Соединенных Штатах. Да-да, пожалуйста. Ну, мы, конечно, по территории бывшего Советского Союза только сможем, там, где он когда-то был, в Москве работал, в Калининграде работал. Возможно, музеи ответят. Мы на это надеемся. С этой целью мы им будем посылать альбом. Все-таки альбом хороший. Он неплохо показывает творчество художника. Ну, старались, во всяком случае, сделали все, что могли. И, ну, мне кажется, получив такой альбом, музею уже просто даже неудобно не ответить на письмо, правда же? Может быть, в Одессе, хотим тоже и в Одессу обратиться, может быть, в Одессе, в Херсоне тоже что-то есть, или какие-то сведения художникам, потому что и в большие библиотеки, областные, научные, альбом тоже будет посылаться. И вот здесь вот, и вы, извините, пожалуйста, я вас перебью, но, пользуясь случаем, я скажу, что кто-то смотрит нашу передачу, у кого-то есть работы Владимира Евгеньевича, кто-то может написать о нем воспоминания. Вы знаете, члены фонда художника Зебека будут вам благодарны, и их можно очень просто, там, по почте не надо пересылать, просто принесите их в Черноморский державный университет, в художественную галерею Любови Анатольевне, да? Вот, потому что, забегая наперед, опять-таки я скажу, не знаю, может быть, я выдаю какую-то страшную там тайну, вот, но сейчас готовится книга воспоминаний об этом художнике, в том числе и меня попросили написать небольшую, я не знаю, очерк о нем, у нас было много встреч, поскольку, насколько... Зебек неповторим в своем творчестве, настолько он неповторим и в общении. Он сыпал афоризмами, к сожалению, вот несколько фильмов мы снимали, но он иногда что-то цитировал «Илиаду» и «Одиссею». Вот, он наизусть мог страницами, да, всего демона Лермонтовского. Он наизусть мог цитировать Черного, знаменитый чеховский рассказ «Черный монах Чехова». Я просто потом, ну, удивлялся. Поэтому, вероятно, если кто-то о нем что-то знает или, так сказать, хочет описать свои работы, перефотографировав их и так далее, сейчас готовится небольшой сборничек вот воспоминаний о Владимире Евгеньевиче Зебеке. Извините, я вас перебил. Итак, вы рассылаете этот альбом по музеям, да, по библиотекам, да, с надеждой, что придут отклики, да? Конечно. Пусть даже негативные, но негативный ответ – это тоже ответ. Даже если ничего нет в музее или библиотеке, то просьба все равно ответить, с тем, чтобы мы знали, ну, где есть, а где нет.
В Николаевском художественном музее одна небольшая совсем работа есть Зебека, и, конечно, любезно директор музея пообещал и предоставить и фотографию, и даже каталог, буклет, подготовленный буклет, в котором репродуцирована также эта работа, находящаяся в музее. А вот теперь я хотел бы немножко об ином поговорить. Людмила Анатольевна, в этом альбоме вы автор комментариев к Марине Владимировне Евгеньевичу Зебеко. Ну, мы уже показывали в репортаже этот альбом, но я вот так вот просто наугад я открою. Вот я попал на его работу «Сапфировое море». Вы ее описываете, даете свою трактовку. Скажите, значит ли это, что мы все должны воспринимать его живописи именно в вашей искусствоведческой трактовке? Или я имею право на свое мнение? Ну, разумеется, каждый человек имеет право на свое мнение. И на свое восприятие, я бы сказал, Да. И то, что я пишу, это совсем не догма. Это попытка просто обратить внимание на работу, предложить рассмотреть ее. И даже если вы не согласны с описанием, это не значит, что вы как-то неправильно понимаете эту работу. Я понимаю правильно, а вы неправильно. Ничего подобного. Каждый человек волен по-своему воспринимать произведение изобразительного искусства и любого другого, кстати, искусства. И задача комментатора только в том, чтобы обратить внимание на это произведение, чтобы дать возможность человеку всмотреться, вчитаться в него, увидеть то, что хотел передать художник. А он ведь иногда не только образами передает свое, что ли, какое-то отношение к тому предмету, который изображает, а и своей какой-то внутренней харизмой. Это надо чувствовать. А вот смотрите, я не буду спорить, но я могу сказать так, что комментарии прекрасные, причем стилистически сделано, и прекрасный у вас стиль, и понимание, свое понимание его живописи, но она наталкивает, предположим, вот меня, тоже почитателя, его творчества давнего, на, скажем, на встречную мысль. Вот открыл, поверьте, здесь ничего не заготовлено заранее, «Мистический берег». Вот картина. Вот как пишет о ней Любовь Анатольевна. «Холодный лунный свет желтоватыми бликами освещает погруженный во тьму берег. В бурных волнах, невдалеке от берега, изображен одинокий парусник. Большую часть работы занимает небо с молочно-белым диском луны в желтоватом ореоле и темными облаками, гонимыми сильным ветром». Итак, я позволю себе маленький короткий комментарий, предположим. Это ваш комментарий. Для меня, предположим, творчество Зебека – это сгусток, бешеный сгусток энергии. Это где-то какой-то сюр, где у меня рождаются ассоциации, я не знаю, с Пожней Мгоей, может быть, с какими-то мистическими работами Врубеля. Вот и кто-то видит здесь романтика, а я вижу бунтаря. Бунтаря, вот парусник идет, его, возможно, выбросит на скалы. Но он, этот парусник, он как... По моему мнению, он все-таки здесь победитель, хотя вот он как бы находится в тени, но он борется до последнего. Это говорит о том, что бороться нужно в этой жизни, действовать, что-то делать, думать до самого последнего мгновения жизни, как это делал Владимир Евгеньевич. И вашим комментариям, понимаете, мне очень приятно, что они наталкивают, например, меня, тоже на какое-то своеобразное видение, на своеобразную трактовку его картин. Хотя, по моему мнению, все это подсознательно, понимаете, воспринимается. Это все воспринимается подсознательно. Вот и либо заряжает энергией, как я говорил, либо, наоборот, немножко угнетает человека. Я понимаю, что сейчас строить планы рискованно, но у инициативной группы есть идея создания галереи Владимира Зебека. Насколько это реально и чья нужна помощь? У нас уже осталось буквально 2 минуты до конца разговора. Пожалуйста. Я не знаю, насколько это реально. Мне трудно об этом судить. Но, конечно, помощь нужна. Ну, для того, чтобы создать галерею, во-первых, нужно собрать наибольшее количество, что ли, сведений. И потом, наверное, нужна просто поддержка местных каких-то, ну, властей. Естественно, да. Потому что одни спонсоры не вытянут. Да? Значит, альбом абстракций, его философских абстракций,
альбом его натюрмортов. Реально ли? Идет ли работа? Только два слова. Да, разумеется, работа идет. Надеюсь, что это будет реально, особенно если хотя бы какая-то помощь будет оказана в создании, хотя бы в печатании этих альбомов. Да? Да. И я скажу, что знаешь, я скажу, что это будет не менее интересно, если не более интересно, чем альбом его «Марин». Ну що ж, я вам дякую за бесіду. Під час цієї програми, ви знаєте, я переслідував тільки одну мету – довести, доказати, переконати, можливо, наших глядачів, моїх земляків в тому, що таланти і генії і в Україні, і, зокрема, у нас на Миколаївщині, вони знаходяться поруч з нами. Тільки потрібно їх бачити, їх підтримувати за їхнє життя. А Миколаївщина, я вже на цьому наголошував, неодноразово унікальна. Унікально багата на неперевершені таланти, навіть генії і творчість Володимира Зебика, мариніста. Я думаю, що краще тому підтвердження. Я дякую нашим глядачам за те, що були ці півгодини разом з нами. Я дякую вам. Значить, я думаю, що можливо при нагоді, якщо з'явиться ще черговий альбом, ми продовжимо нашу бесіду. Дай Боже. Дай Боже. На все добре, друзі.